Московські вуличні ялинки прикрасили корабликами на підтримку українських моряків. Їх розвісили в неділю учасники ініціативи «Стратегія-30». Паперові кораблики були розфарбовані в кольори українського прапора. На них були написи «Руки геть від України», «Свободу українським морякам», «Ні війні». Як повідомила одна з організаторів акції Віра Лаврешина, в православний святвечір люди виявилися миролюбнішими, ніж зазвичай, і ніхто навіть не викликав поліцію.